Диверсантів на сході не менше, бо українсько-російський кордон не на замку. На кордоні з Ростовщиною вікна знайшли таку собі легальну діру в кордоні. Проходь хто хоче, ніхто не спине. Ігор Левонок гуляв в Росію і назад. На цьому відео колона КАМАЗів суне до міста Антрацита, ба більше. Вантажівку з російськими прапорами та номерами Ростовщини супроводжують українські даївці. В автах можна побачити озброєних людей у камуфляжі та шоломах. Нині зелених чоловічків на Луганщині можна побачити чи не скрізь. Ось вони у формі російських козаків на одному з блокпостів під Луганськом. Це козаки, смотри, з автоматом. Ми поставили собі питання, як вони сюди потрапляють, і вирушаємо на українсько-російський кордон, аби перевірити, чи справді він на замку. Там тацичка. Ось зараз ми прибули в один із райцентрів Луганщини. Це селище Мілове. Воно розташоване на самісінькому кордоні з Росією. Унікальність цього містечка полягає в тому, що російсько-українська межа тут пролягає навіть по вулиці. І для того, щоб потрапити до Росії, нам достатньо перейти лише на той бік дороги. Далі вже Ростовщина. Ось залізничний вокзал, а ось колії, які без надзусиль можна перетнути пішки. Одразу за ними центр уже російського населеного пункту. А це вже і є селище Черткове Ростовської області. А ось пам'ятник радянським воїнам, полеглим у часи війни. Ну, а тепер ми повертаємося на батьківщину. Як бачите, робимо ми це абсолютно без перешкод. Вочевидь, у такий самий спосіб сюди потрапляють і інші непрохані гості. Наше пересування поміж двох кордонів помітила лише ось ця бабуся, бо державний кордон одразу за її вікнами. Ми всі люди, всі ми українці. А як знати, хто враг, хто не враг? Мені всі хороші люди, я всіх люблю. Я заодно, щоб війни не було. Місцеві урядники твердять, розділити кордоном Мілове та Чорткове неможливо через географічне розташування. Обидва села нагадують суміжні кімнати однієї квартири. До того ж, такого тут нікому навіть на думку не спадає, адже мешканці прикордонних селищ надто тісно породичалися. Ми об'єднілись, звісно, сім'ями породнілись. У кого мужья, у кого жони, розумієте? І їх сім'ї з цих сторон, з двох сторон. Тому живемо. І хочемо жити далі. Українські прикордонники зізнаються, тутешній відрізок кордону і справді складний. Ми не можемо перегородити кордон колючою проволокою посередині вулиці і таким чином забезпечити режим в державному кордоні. Тому контроль за пересуванням мешканців самого села здійснюється шляхом патрулювання, шляхом контролю за тим, що переносять мешканці, з якою метою вони йдуть. Щоправда, запевняють, становище в них під контролем. На в'їздах до райцентру виставили блокпост. Утім, не на камеру навіть тутешні посадовці визнають. Оминути контроль – лише справа техніки. Ігор Левинок та Костянтин Богуславський. Програма «Вікна СТБ».